Усім привіт, шановне панство! Якщо я запитаю у вас, який український розпис ви знаєте? Мабуть, точно почую Петриківський. Гадаєте, це і все? Ой, ні. Цей розпис ви не сплутаєте з жодним іншим через фірмові кольори. Це білий, зелений, різні відтінки охри та подекуди синій. Основні мотиви косівського розпису – це рослинні орнаменти, птахи, звірі, а ще жанрові сценки з народного життя, героями яких були пастухи, мисливці, музиканти, вершники, а також вірування та звичаї гуцулів. Найчастіше цим розписом прикрашали кухлі, миски, глечики, свічники, свистульки у вигляді овечок та пічні кахлі. На них майстри ніби занотовували хроніки місцевого життя, тож і бачимо на кахлях навколишні події, працю селянина, панський виїзд, сцени полювання та різних тварин. Також поширеними на кахлях були сюжети релігійного змісту – церкви, хрести, образи святих. Невеличка цікавинка – в оздобленні посуду використовують такий засіб, який називається затіки. Виглядає це так, ніби зелена полива трохи розтіклася на виробі, а насправді майстри це роблять навмисно, таким чином надаючи композиції динамізму. Цей вид розпису отримав назву від містечка Косів на Івано-Франківщині і бере свій початок ще у 18 столітті. Косівському розпису пощастило, бо він зберігся до наших днів. Його часто використовують як для сувенірів, так і в побуті сучасні закарпатці. А в 2019 році косівську кераміку внесли до спадщини ЮНЕСКО. Розпис ви впізнаєте за характерними зубчиками, бо саме таким чином зображувався малюнок. Провідна роль у розписах належить рослинним мотивам. Барвінок, соняхи, колоски, маки, бруньки – звідси і назви орнаментів. Найулюбленіший мотив є вазон, як образ світового дерева, в основі якого могла бути писанка, як символ початку роду, або жолуді, з яких проростає дерево. Головні кольори у цьому розписі – червоний, синій, зелений та жовтий. Додатково використовували коричневий, рожевий та фіолетовий. Барви накладали такими ніби кольоровими плямами, тому об'єму самчиківський розпис немає. Цей розпис переважно сюжетний, а сюжети бралися із колядок, щедрівок, народних пісень та казок. Цікаво ще, що майстри цього розпису використовували елементи, які більше притаманні писанкарству – кривульки, зірочки, крапки та хрести. Композиція самчиківки чітко визначена. Знизу розміщували великі елементи, які доверху малюнку ставали все більш дрібними. Самчиківський розпис народився наприкінці 19 століття на Хмельниччині у селі Самчаки. І починалося все з того, що господині змагалися в тому, хто краще розпише свою хату. Малюнки на стінах були візитівкою господині. До них придивлялися і нежонаті парубки, які шукали собі наречену. Після Другої світової війни ця традиція занепала і була майже втрачена. Нове життя самчиківки почалося у 70-х роках 20-го століття, коли художники-аматори Олександр Пажимський та Геннадій Раковський знайшли кілька скринь, розписаних самчиківкою. На початку 2000-х в Україні було лише 4 майстри, які зналися на цьому розписі. Наразі відродження самчиківки триває. Спочатку яворівським розписом прикрашали скрині, адже виник він на території сучасного Яворівського району Львівської області у 18 столітті. Тоді там зосереджувалися кращі майстри з обробки деревини. На зеленому тлі зображувався вазон з квітками або зірочками. Розпис передньої стінки потім повторювали на кришці. Бокові стінки, які щойно покрили фарбою, продряпували дерев'яним гребінцем, утворюючи хвилясту поверхню. Широко застосовували яворівський розпис і на дерев'яних іграшках – кониках, пташках, візочках. Яворівський розпис вирізняють характерні елементи – квіти, зірки, віночки, качечки, кривульки, цяточки та рисочки. І переважно зелений, жовтий та червоний кольори. Нині елементи яворівського розпису можна побачити на сувенірах Львівщини. Це, мабуть, найвідоміший розпис в Україні. Розлогі малюнки квітів, яскравих кольорів та фантастичних форм впізнає кожний.
казкові птахи також не залишають байдужими. Говорять, що кожен майстер петриківського розпису має павича, якого вміє малювати тільки він. Деталі малюються одним мазком, їх є з десяток видів – грибинець, зернятко, горішок і так далі. Деякі майстри малюють просто пальцем. Умовно, хрещеним батьком петриківського розпису можна вважати Дмитра Яворницького – українського етнографа, мецената та науковця. Саме він у 1910-х роках звернув увагу на народне малярство у селі Петриківка, нині Дніпропетровської області. У 1913 році він влаштував виставку відтворених орнаментів. Саме цю дату вважають першою згадкою про петриківський розпис як про вид народно-декоративного мистецтва. Хоча Петриківкою українці розмальовували стіни домівок, побутові речі та посуд ще з 18 століття. Петриківка стала своєрідною візитівкою України і в совєтські часи. Це був один із небагатьох дозволених владою символів УРСР. У 2013 році петриківський розпис внесли до нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО. А тепер пропоную закріпити знання. Отже, косівський розпис – це фірмова кольорова гама, багато сцен із життя простих людей і полива, яка начебто потекла. Самчаківський розпис – це зубчастий малюнок, улюблений мотив – дерево життя. Яворівський розпис – це від початку прикраса для скринь, пізніше – дитячих іграшок. Петриківський розпис – це фантастичні квіти та казкові птахи, хрещений батько Яворницький та візитівка України в усьому світі. Впевнена, що і це ще не всі традиційні розписи, адже українці завжди були невимовно талановитими та здібними людьми. Давайте цінувати та збирати нашу неймовірно багату спадщину, а також примножувати її.